Отже, все ж таки потепління, а не похолодання. Окремі кліматологи не просто стверджують це, а лякають, процес незворотній. І щонайменше за 200 років Земля перетвориться на Венеру. З температурою на поверхні не 40 градусів, як зараз, а 400. Основна причина змін клімату – так званий парниковий ефект. Він стається, коли сонячні промені відбиваються від поверхні Землі, але в космос повернутися не можуть. Їх затримують парникові гази, скупчені у верхніх шарах атмосфери. Завдяки парниковому ефекту теплова енергія акумулюється. Це і призводить до підвищення температури біля поверхні. Винуватцями є вуглекислий газ, метан, озон і водяна пара. Щоправда, парникові гази виділялися і раніше. Випари з поверхні світового океану, вулканічна діяльність і лісові пожежі. Проте справжній винуватець нинішнього парникового ефекту – не самі гази, а людина, яка забруднює ними атмосферу. Концентрація парникових газів через людську діяльність збільшилася, і це одна з найбільших, яка була останні 800 тисяч років тому. Ці концентрації продовжують зростати. Першість серед парникових газів веде СО2, або ж вуглекислий газ. Чиста отрута у значних концентраціях здатна убити все живе. Щороку людство викидає в атмосферу 29 мільярдів тонн цієї смертельно небезпечної речовини. Відколи люди почали спалювати для власних потреб так звані викопні корисні копалини, кількість СО2 в атмосфері виросла на третину. Це вугілля, це нафта, це газ, це різноманітні індустріальні процеси і хлор, фтор, вуглеводні, які є дуже сильними парниковими газами. Теплові електростанції, опалення приміщень газом чи вугіллям, робота промисловості – усе це день у день наповнює атмосферу вуглекислим газом і прискорює незворотні зміни клімату. Ще один елемент забруднення – транспорт. Літаки, вони є найбільш небезпечними, вони викидають дуже багато парникових газів і вони їх викидають у верхніх слоях атмосфери і напряму дуже негативно впливають. Проте не тільки це. На сьогодні до парникового ефекту призводить усе, чим користується людина. Вся сфера, по суті, виробництва і споживання. Тому що будь-який продукт, що ми не візьмемо, чи це одяг, чи це меблі, чи це будівля, для того, щоб виробити певні матеріали, потрібно витратити енергію, потрібно витратити багато ресурсів. І якщо потім це все викидається або недовго використовується, то це знову ж таки шкодить цій планеті, і природі, і в тому числі впливає на клімат. Найбільші забруднювачі атмосфери планети – це Китай, США, ЄС, Росія та Індія. Тільки на Китай припадає майже 20% всіх світових викидів парникових газів. 115 мільйонів доларів. Саме таку цифру нафтові компанії витрачають щороку, аби переконати нас, ніякого глобального потепління немає. Що ж, за такі гроші можна й досягти успіху. Американський нафтовий інститут, що фінансується енергетичними гігантами, щорічно витрачає близько 65 мільйонів доларів на боротьбу з кліматичною політикою. 27 мільйонів витрачає на війну з екологами стовп нафтової індустрії ExxonMobil, одразу за нею у списку компанія Shell зі своїм 21 мільйоном. І їхня наполегливість не минає дарма. У 2015-му майже усі країни світу підписали так звану Паризьку угоду, яка має на меті зупинити кліматичні зміни. Домовленість про скорочення викидів парникових газів на 25% тоді назвали історичною. Проте уже за 2 роки новий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив про відкликання підпису США і услід за нафтовими корпораціями назвав глобальне потепління вигадкою. Сполучені Штати припиняють виконувати всі необов'язкові пункти Паризької угоди і всі драконівські фінансові та економічні зобов'язання, які ця угода наклала на нашу країну. Це включає в себе і припинення національного внеску, а також, дуже важливо, зеленого кліматичного фонду, який обходиться Сполученим Штатам у величезну ціну. Таке рішення Трампа викликало хвилю обурення серед екологів, світових лідерів та просто громадських діячів.
серед яких і актор Арнольд Шварценеггер. Дозвольте мені бути абсолютно чітким. Одна людина не зупинить наш прогрес. Одна людина не поверне брудну енергію минулого. І одна людина не переможе нас. Ми досягнемо успіху. Ми виграємо, і ми створимо для наших дітей та онуків майбутнє, яким ми зможемо пишатись. Гарно сказано, але, на жаль, це нічим не виправданий оптимізм. Зміни, викликані парниковим ефектом, уже незворотні. На цьому сходяться практично всі кліматологи. Світлого прохолодного майбутнього не буде. Питання лише в тому, наскільки швидко ми побіжимо в катастрофічне післязавтра. І дійсно, коли планували, що там всі льодовики розтануть, можливо, до кінця століття, то вже зараз говорять, що це може статися у 2025 році. Тобто є такі аналіз, які говорять про те, що там до 2030 року Антарктика може бути без льду взагалі. Що це означатиме для людства? Танення криги лише в Антарктиді та Гренландії призведе до підвищення рівня світового океану на 70 метрів. Тобто протягом найближчих 8 років нас чекатиме всесвітній потоп. Під воду підуть Венеція, Лондон, Новий Орлеан і Нью-Йорк. В Україні Одеса, Херсон, Миколаїв та ще сотні прибережних міст. Але потоп буде, навіть якщо страшний прогноз не справдиться. Якщо ми говоримо про Одещину, то це район Ізмаїлу. Ізмаїл майже повністю, за прогнозами, може піти під воду. Ось це, якщо вище по течії Дунаю, це Рені, хоча це вже, власне, йде дельта Дунаю, але тим не менше, в зв'язку з підвищенням рівня Чорного моря, так само може затопити. Мешканцям підтоплених міст доведеться терміново переселятися. Але не тільки їм. Ми уже спостерігаємо вплив кліматичних змін у вигляді різких перепадів температури, небачених раніше ураганів, посух в одних регіонах і надмірної кількості опадів у інших. Все це буде лише посилюватися. В майбутньому будуть ці тенденції, які будуть лише погіршуватися. Про що йде мова? Про те, що буде підвищуватися середня температура, яка призведе до збільшення кількості теплових хвиль влітку. Це тенденції перерозподілу опадів. І ці регіони, які вже зараз є засушливими, вони будуть ще більш засушливими. Рештки суші уже перетворюються на пустелю. Уже за кілька років мертвою стане мало не третина землі. Зникає питна вода, зокрема в Україні. Вода зникає в Україні з декількох причин. Одна – це дійсно зміни клімату, тому що літо стає більш посушливим, теплові хвилі з'являються і бувають періоди, коли там два тижні підряд дуже висока температура, відповідно збільшується випаровування з річок, вони стають мілішими, вода може опускатися і зникати з криниць. Дуже добре видно на півдні України, де річки невеличкі. От ці невеличкі річки вже практично, значна кількість з них практично позникала. Тобто річок немає, є просто яруга від них. Місця, які ще донедавна видавалися раєм, швидко перетворюються на пекло. Жити там стає неможливо. Для одних це буде трагедія відсутності питної води, неможливості вести сільське господарство. Для інших це буде трагедія, що просто все буде зносити. І будівлі, і інфраструктура, і врожаї, і так далі. Вже за 30-40 років Україна може повністю втратити сосну. У багатьох народів це міцне, красиве дерево символізує шляхетність та безсмертя. У Китаї її навіть саджали біля імператорського палацу з побажанням довгих років правління. Тисячоліттями сосна не боялася ані спеки, ані морозів. Та проти змін клімату, спровокованих людським фактором, вона виявилася безсилою. Ліси дуже страждають від змін клімату.
прогноз дуже поганий для сосни. Зокрема, вона зникне з Східної України, з Південної України, з Центральної, можливо, України. Тому треба не допомагати змінам клімату, знищувати наші ліси, а якось намагатися не збільшувати той негативний вплив, який клімат здійснює на ліси, а зменшувати навпаки. За словами екологів, підвищення середньої температури на 1-2 градуси призвело до мутації у середовищі деревних шкідників. Адже за умов постійного тепла вони здатні розмножуватися значно довше, а значить псувати у рази більші площі сосняку. Важливим фактором є і зростання кількості лісових пожеж. За останні неповних 30 років більш ніж у шестеро. Усі ці катаклізми спровокують ще одну глобальну потребу – нове велике переселення народів. 66 мільйонів – саме стільки лише офіційно нарахувала ООН за 2016 рік. Люди тікали переважно від війни. Через конфлікт у Сирії Європа зіткнулася зі справжньою мігрантською кризою. Та навіть за умови припинення усіх воєн, найближчими роками кількість біженців зросте в рази. Але тікатимуть вони вже від помсти природи. Минулого року вийшов звіт, в якому намагалися оцінити, скільки може бути біженців кліматичних. І вже до 2050 року прогнозувалося 250 мільйонів біженців з усього світу, які змушені будуть шукати інші місця для життя. Мешканці Африки та Азії рухатимуться на північ. Жителі нині прибережних територій будуть пересуватися у глиб континентів. Коли Європа не може дати раду з кількома мільйонами біженців, то чверть мільярда мігрантів можуть зламати їй хребет. Песимісти пророкують глобальні війни за ресурси, землю та території. Проблема кліматичних біженців, очевидно, не омине жодну країну світу. Подивимось на карту Африки. Там вже зараз приблизно третина території дуже сильно спустелена. А через 10-20 років очікується, що понад половина території буде, в принципі, вже непридатна для мешкання людей. А люди якось, вмирати люди не хочуть. Тим більше в наш час, коли люди всі знають, що планета велика, є засоби транспорту, значить вони всі кудись поїдуть. Україна може зіткнутися з такою проблемою, що багато біженців можуть прийти в Україну, і країни поряд, і навряд чи ми до цього готові.